посміхнись, будь ласка. Так. Більш серйозний образ давай. Так, грізний. Скажи доброго ранку. Єс. Привіт, Сімба, скажи. Сімбочка, привіт. Так. Ну, мені здається, щось вийшло. Будь ласка, подивися, подивися. Ось така є. Ну, це таке собі щось. Ну, тут краще. О, так, звісно, це вже щось. Далі, далі. Ось ця. О, це мені подобається. От тут і майстер. Саня, ти вмієш зловити момент. Ну, таке. Вийде з мене фотограф, скажи мені. Я знаю, що так. В тебе є потенціал. Тобто можна знайти ні на які курси, вже з мене селфі-майстер є. Так. І я хочу ще з тобою поділитися дуже цікавими фото. Ну, всі, думаю, вже зрозуміли, що я дещо схиблена на тваринках, але вони настільки яскраві, що, я гадаю, усім буде дуже і дуже цікаво. Зараз я вам покажу їх. Ось, дивись. І зараз ми покажемо нашим глядачам, який це фан такий. Угу. Гляньте, які вони цікаві. Це собацюра? Так, це під водою. Емоції тварин під водою. Дивись, ну, ще ось така. Ну, невже це не позитивний початок ранку? Так? А ще в мене є диви, ось які вони незвичайні йогою займаються. Ну, ти фанат собак, звичайно. Але є ще котики, глянь, ну, як незвично. Ці більш тепленькі. Так? І взагалі різні пози. Оце креатив, так? Так, так. Це те, що завжди буде продаватися. Це собаки, коти та їх фотографії. Ну, а я гадаю, що фотографії – це досить серйозне мистецтво. І розмови сьогодні пойдуть у нас про фото і про фотографів. А поки що дізнаємося, що для нас приготував цей день у православному календарі. Сьогодні 3 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять святого благовірного князя Михаїла Чернігівського та боярина його Феодора. Святий благовірний князь Михаїл Чернігівський, син Всеволода Ольговича Чермного, з 1235 року займав київський великокняжий стіл. Близько середини 13 століття на нашу країну найшло монголо-татарське іго. Спочатку були спустошені Рязанське і Володимирське князівства, потім зруйновані міста Переяславль, Чернігів, Київ та інші. Більшість місцевих жителів загинуло в кривавих січах. Церкви були пограбовані, знаменита Київська лавра зруйнована, а ченці розсіялися по лісах. Монголи зазвичай ставилися байдуже до всіх віросповідань. Правила життя для них встановлювались у Ясі – книзі заборон, що містила в собі закони Чингісхана. Один із законів Яси велів поважати і боятися усіх богів, чиї б вони не були. Тому в Золотій Орді вільно відправлялися богослужіння різних віросповідань. І самі хани нерідко були присутні на них. Хани ставились байдуже і навіть з повагою до християнства, але за це вимагали від наших князів виконання деяких своїх обрядів. А це вже було зрадою віри. Тому, коли хан Батий зажадав до себе чернігівського князя Михаїла, він, прийнявши благословення від свого духовного батька єпископа Іоанна, обіцяв йому, що швидше помре за Христа і святу віру, ніж поклониться ідолам. Теж обіцяв і його боярин Феодор. Єпископ підтримав їх в цій святій рішучості і дав їм з собою святі дари. Перед входом до ставки хана монгольські жреці почали вимагати від князя і боярина, щоб вони поклонилися на південь могилі Чингісхана, потім вогню та ідолам. Михаїл відповів, що він готовий вклонитися хану, якому сам Бог віддав його у владу, але не може виконати того, чого вимагають жреці. Онук Михаїла, князь Борис і ростовські бояри благали його поберегти своє життя і пропонували прийняти на себе і на свій народ покуту за його гріх. Михаїл не хотів слухати нікого. Він скинув з плечей княжу шубу і сказав: «Не погублю душі моєї, геть слава тлінного світу». Поки носили його відповідь хану, князь Михаїл і боярин його співали псалмів і долучилися святих дарів. Святому благовірному князю Михаїлу Чернігівському та боярину його Феодору відсікли глави. Також сьогодні вшановується пам'ять преподобного і благовірного князя Олега Брянського та багатьох інших святих. Всі святі і чтімі в сей день. Моліть Бога о нас. А сьогодні ми поговоримо про мистецтво у різних його проявах. Як зробити фотографію цікавою та невимушеною? Чи можна зробити на телефоні шедевр?
І, до речі, про фото, ти знаєш, я знайшла нещодавно такі незвичайні знімки, і виявилося, що вони зберігаються на певних ресурсах. Давайте ж дізнаємось, хто і навіщо їх взагалі знімає, та де і як використовує. От хочу подивитись приклад, а ти мені дай, будь ласка, відповідь на ці питання. Угу. От зараз, і ми бачимо, дивись, ну. Які три такі дівчинки чи хлопчики, це, не як, знаю, курчатки. Як земля тримається на трьох китах. Так, тут троє курчат тримаються на землі. І ось зараз ще одна. О, дивись, який креатив. Ну, такого, щоб креатив дуже. Я сиділа, а потім бачу, що сиділа не я. А як ти гадаєш, навіщо їх взагалі знімають? Ну, це щоб було щось не зовсім таке, як завжди, так, щоб... Виокремлюватись якось не маєш на увазі? Щоб показати, що ти щось можеш вигадати таке незвичне. Дивись, на який гарбуз смішний. Ти розумієш, мабуть, це мистецтво. Я поки що його не зовсім зрозумів. Саша в нас не фанат, але кожен має право на свій смак та на свою думку. Івана, в мене є таке. Ну, звісно. За кілька хвилин в нашій студії з'явиться професіонал фотомистецтва. І ми зрозуміємо, як робити фотографії, як робити фото креативними, та чи можна на телефон зняти так, щоб це було, ну, просто шедеврально. Саню, а давай дізнаємось, що нового відбулося в Україні та світі? Так, звичайно, наша ведуча новин Діна Бернацька. Діночка, вітаю тебе. Підніми нам настрій гарними новинами. Доброго ранку, Сашко. Доброго ранку, країно. Розкажу вам найактуальніші новини станом на сьогоднішній ранок. Кабмін прийняв п'ятирічну програму дій. Програма діяльності уряду передбачає залучення 50 мільярдів доларів інвестицій для зростання ВВП на 40% за 5 років. За словами прем'єр-міністра Гончарука, уряд також ставить перед собою завдання створити мільйон робочих місць. Програму діяльності Кабміну представлять у Верховній Раді уже на цьому тижні. Зеленський затвердив мету розвитку до 2030 року. Президент Володимир Зеленський підписав указ про реалізацію 17 цілей сталого розвитку України на період до 2030 року. Документ спрямований на забезпечення національних інтересів України з питань сталого розвитку економіки, громадянського суспільства і держави для досягнення зростання рівня і якості життя населення, а також дотримання конституційних прав і свобод людини і громадянина. Незабаром стало відомо, що текст програми повторює зміст документа ООН. Більше 500 бізнесменів з різних міст влаштували під вікнами Зеленського мітинг з вимогою накласти вето на закони про детінізацію розрахунків і про реєстраторів розрахункових операцій у смартфоні. Підприємці заявляють, що ці закони знищать їх невеликий бізнес. Наразі це усі новини на цю годину. Далі більше. Ще більше цікавинок на вас чекає ввечері. Та не забувайте слідкувати за нами у Facebook, YouTube, Instagram та Твіттері. А ми вітаємо в нашій студії прекрасного фотографа, фешн-фотографа Геннадія Черномашенцева. Геннадій, доброго ранку. Ласкаво просимо до нас. Проходьте, будь ласка, до нас і розкажіть докладніше про фотографію. Почнемо з того, що зараз багато хто може купити собі будь-яку камеру, і телефони дуже гарно фотографують. А не кожен стає одночасно з купуванням камери фотографом. Яким чином це відбувається? Ну, фотографія, звісно, потребує деяких базових знань, розуміння, як будь-який процес, як будь-яке, так сказати, ремесло, да, часті. Потому что в основе фотографии лежит некая, все-таки набор неких технических навыков и знаний, которые позволяют создать приемлемое и качественное изображение. Благо сейчас технологии современные цифровые позволяют это делать достаточно просто и легко, в отличие, скажем, от предыдущих лет аналоговой фотографии, когда этот процесс требовал, ну, больше времени, больше, так сказать, это была более трудоемкая вещь, нежели... И сейчас это превращается в такую форму, ну, достаточно легкого увлечения. Но в то же время я считаю, что, так сказать, параллельно существует и другая фотография. Это некое действительно большое искусство, которое развивается. А что делает фотографию мастерством? Вы понимаете, это как в любом деле, эти отличия, они очень... Тонкие такие? Да, это какие-то миллиметры.
Вот, то, что дивіться, от я ж теж можу на мене покласти якісь ефекти. Щось в мене виходить, і я буду казати, ну така класна фотка, дивіться, я можу зробити виставку. Ну, смотрите, моя лична точка зрения заключається в тому, що фотографія, как бы, это для мене вже устоявшийся вид искусства, который имеет свои законы, правила и, так сказать, уже свою историю более 100 лет, и которая развивается, вот, и есть блестящие примеры мастеров начала века, и это выливается в некую традицию. И моя личная точка зрения, что не нужно изобретать никаких новых форм, а нужно просто следовать традициям мастеров и продолжать это делать, что, скажем так. Поэтому само понятие искусства фотографии, конечно, в нынешнем мире постмодерна, оно слишком размыто. Да. Тобто, якихось правил немає для того, щоб от чітко сказати, це все ж таки фотомистецтво, а це просто така собі гарна фотка. Конечно, нет. Конечно, нет. Немає, так? Наверное, нет, да. Но дело в том, что нет понимания, нет некого направления, да, нет какого института. Просто розумієте, оці ж слова, особливо такі гучні, їх використовують, о, це справжнє мистецтво, там прийшла фотовиставка і так далі, так далі. А хто це оцінює? Да? Оце, хто оцінює? Критика нет. Які критерії відбору для цих виставок? Ну, насколько я сейчас понимаю, это, опять же, это очень размытые процессы. К сожалению, так сказать, все это очень спорадически и спонтанно происходит. Дуже багато галерей фотографів в інтернеті можна подивитися, так, і вони інформації очень много. Очень много всего. Сейчас мир наполнен изображениями, да, и отделить эти зерна от плевел очень сложно, да. Но все-таки, так сказать, если мы будем говорить о какой-то и к тому же есть фотографии, да, целое направление коммерческой фотографии, успешной там, и есть целое направление действительно фотографии как... Для меня фотография как искусство – это все-таки классические какие-то вещи, фотографии классического портрета, да, в которых есть там блестящие мастера и ныне живущие еще мастера, такие как Альберт Уотсон, ну, большие, так сказать, предыдущие мастера, Ирвин Пен, Ричард Авидон, это очень много мощных фамилий, Аня Лейбовиц. То есть это мощные имена, которые снимают действительно очень интересную, мощную психологическую фотографию. Вот. Я приветствую и предлагаю нашим зрителям посмотреть, благо сейчас информация доступна и открыта. Я думаю, все подивляться. Да, и сейчас как бы не нужно, да, чтобы что-то уехать, чтобы что-то посмотреть, куда-то ехать, на какие-то международные выставки. И в Киеве происходит некая жизнь в фотографическом пространстве. Она только начинается, но она уже вырисовывается, и я надеюсь, что это будет только развиваться и продолжаться. Интерес есть, у людей Геннадій, интерес есть. И особисте питання для вас. Чому ви обрали ЧБ, тобто чорно-білу фотографію? Для меня это вопрос, для меня лично очень простой. Во-первых, так сказать, я, если честно вам признаюсь, я цвета аномал, я некоторые оттенки цветов не различаю. Но, так сказать, а яка особливість? У чоловіків це багато таких випадків. Это нормально для мужчин. Нормально я трошки теж, скажу тобі відверто. Больше я вам скажу, это нормально даже для нам известных мировых художников. Они тоже очень многие были, так сказать. Но это им не мешало. Мне тоже это не мешает. Но я считаю черно-белую фотографию более честной. Почему? Потому что... Давайте начнем с каких-то вот очень интересных и простых вещей. Психофизиологически, вот оказывается, да, то есть цвет мы с вами все видим по-разному. Так сказать. Цвет — это интерпретация. И вы видите это так, я вижу это так. А все, что касается черно-белого изображения, значит, это за это отвечает некая другая, мы не будем вдаваться в биологические там всякие подробности, за это отвечает некая другая наша система зрения, вот, и она как бы, и мы каждый из вас видим вот черно-белое изображение. Майже однаково все бачить. 100% одинаково, да, то есть, поэтому ага. уже это говорит о том, что оно мгновенно считывается и как бы мгновенно отображается, то есть наш мозг это воспринимает одномоментно. И поэтому, так сказать, она вот для меня абсолютно честная, правдивая. Есть такой блестящий американский фотограф Ральф Гибсон. Живой классик, тоже всем рекомендую поинтересоваться его творчеством. Да, и вот он сказал такую вещь, что мы, как художники в данном случае, мы из трехмерного мира фотографии высекаем, оставляем двухмерный мир, а вычеркивая цвет, мы еще более трансформируем это изображение. В этой мысли
смысле, ну, для меня что-то есть. Ну, вот как бы, вона глубоко, да, так. Это особый свой какой-то мир. И для меня цвет — это дополнительная отвлекающая информация. Все-таки, ну, фотографии я имею в виду. Когда мы ее вычеркиваем, мы оставляем голую правду, что ли. Да. Ну, вот, и в этой голой правде, но мне это очень близко. Да, мне это очень близко. А чему у час новых технологий вы убрали плівку? Ну, смотрите, это, значит, информация устаревшая. Я 6 лет уже снимаю на цифровые камеры. Ага. Вот. 6 лет назад я все-таки перешел на цифровую технологию. А чему раньше? А вы не забываете плівку, я так разумею, что... Нет, забыл уже. Совсем забыл, потому что я четко понимаю, что бороться с технологией, эволюцией вот, технологической практически невозможно. И больше часа на это выходит. Очень, да. И весь инструментарий, вся вот эта душевность, теплота, она, конечно, в пленке присутствует. Это все есть. То есть, но это, как знаете, как звук, который были вот, есть фанаты звука, которые лампового или, так сказать... Або пишут на плівку альбомы свои. Да, или винила. Это все присутствует. А чем вона раніше была особлива для вас? Адже технологии 6 лет тому вони уже існували, але ви все ж таки Я знімали. Очень боялся этого перехода, признаюсь вам честно, потому что... Это была боротьба с собой. Да, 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 в основном, да. И многие фотографы, выдающиеся при переходе с пленки на цифровые технологии потеряли свое вот... Изюминку? Да, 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 к сожалению, такие примеры есть. Загубила родзинку свою. Да, да, да. И я тоже очень переживал из-за этого, но как-то все-таки, так как я, в общем-то, технически грамотный, что ли, человек, и базовое мое образование инженер-строитель, понятно, что, так сказать, оно не имеет отношения. Все технари мают какую-то творческое направление, майже все. Ну, мы же все технари, которые по принуждению, знаете, что называется. Багато музыкантів, технарів. Але цікаво, як життя зміниться так на 180 градусів, так? Від технічної професії до творчої. Я вам скажу, що я ушел буквально с 5-го курса, не доучившись, поэтому... Так было стокинуто на 5-му курсе. Да, решительный. Ну, потому что я понимал, что это вообще не мое занятие. Я не буду этим заниматься. Може, час поставити це і довчитися, получити диплом? Может быть, но я не хочу. Зараз багато хто вже в такому віці, як ми з вами, вчиться і здобуває другу освіту, третю. Вчиться нужно постоянно, это замечательно. А що, які замовлення ви берете частіше? З відомими фотомоделями, чи приватні, чи якісь ще? Зараз я стараюсь більше знімати портрети і повернутися іменно вот к істокам портретної фотографії, щоб... Не то чтобы... Я понимаю, что открыть что-то заново в фотографии крайне сложно. И дело в том, что недавно буквально я наткнулся на фотографию Мэна Рэя 1923 года, забыл название. Вот я увидел ее, и она настолько современно выглядит, это 23-й год, угу. Что я вот эту мысль для себя сформулировал, я ее так и сформулировал, эти хорошие парни уже все сняли на самом деле. И действительно так и есть. Поэтому ну, я не вижу каких-то новых решительных форм. Да? Но я вижу, что... Но! Еще один умный человек сказал, что все было в фотографии, там не было только тебя. И это правильно. Потому что, так сказать, это все равно некая сумма моих знаний. И если я это делаю честно, пытаюсь передать внутренний... Все-таки я пытаюсь передать внутренний мир человека, которого я фотографирую. Не оболочку. Не все-таки не сделать ему комплимент. Не сделать человека моложе, красивее. Да, а увидеть все-таки то, что есть в глазах. Да, постараться проникнуть в душу. Это крайне сложная задача. Я пытаюсь это делать. Я не знаю, насколько у меня это получается. Я не могу об этом говорить сам, как автор. Но я надеюсь, я хотел бы к этому стремиться, скажем так. А что кажут ваши шанувальники? А, им нравится, да. Ну, они говорят, что они видят себя настоящими. Это, для меня это ценно. Тобто ваша призма, яка проводит все эти образы, вона сприяє тому, что фото з'являється с новыми якимись якостями, так? Да, я хочу... Дело в том, что хорошая фотография – это некий обмен, обмен между фотографом и его моделью. Да? И питання на цю тему. Як ви домовляєтесь з моделлю, з людиною, яку знімаєте? Яким чином ви знаходите ті слова, ті образи? І як вона повинна себе в даний час чи дивитись, чи казати, чи щось? Это ситуационные какие-то вещи, потому что отчасти хороший фотограф должен быть хорошим психологом. Но он должен понимать все-таки, кто перед тобой, как... Знати цю
людина. Да, как с этим человеком, да, знать обязательно. Нужно знать его бэкграунд, знать человека, так сказать, ну, хотя... Тобто не просто взяв з вулиці 5 хвилин, нет, ты я уже стараюсь встречаться предварительно с человеком, поговорить, увидеть его, пытаться понять, если я его вообще не знаю, так сказать. И это коммуникация, ну, которую нужно выстроить, нужно понять все-таки. Опять же, ну, может это звучит несколько там сложно и напыщенно, но, ну, по крайней мере, в этом есть некое, так сказать, некий психологический этюд. То есть... А дивіться, є такі люди, які відчувають якийсь дискомфорт в кадрі, просто конечно. Вони кажуть, ну не можу я. Мужчини, як або правило, не кажи мені, або знімай якось там. Да, мужчини, як правило, всі вот, не люблять фотографуватися, але і знімати їх цікавіше, з моєї точки зрення, вот, чим жінка. То просто ловити якісь кадри, щоб він не знав. Я не ловлю, ви знаєте, я намагаюся все-таки как бы подтолкнуть к тому, что вот так было хорошо, и так бы, но это все очень происходит очень как-то... Индивидуально, и якось поставить это дуже важко, да, так? Да, да, это не так, что вот поверните сюда голову жестко, сюда, посмотрите, станьте так. Это все-таки некий процесс, да, и я стараюсь все время двигаться, я снимаю с рук, не со штатива, чтобы постоянно быть в движении, постоянно, так сказать, следить. И, то есть это все-таки некая обратная коммуникация. И когда человек успокаивается и видит перед собой, я не знаю, в данный момент человека, который открыт тоже, как я открываюсь как человек в этот момент съемки, и он успокаивается. Да, конечно, конечно. Но, может, так... какая-то музыка играет? Нет, я стараюсь все-таки, я стараюсь беседовать, вы знаете, немножечко разговаривать с человеком в момент съемки. Дякую. Это, да, вот как-то так просто. Геннадий, вот я вас відверто спитаю, а вы мне, будь ласка, відверто відповісте. Добре? Конечно. А скажіть, будь ласка, от, звісно, всі розуміють, що у вас є професійні фото в архіві. А фото с телефона? Только честно. Честно, абсолютно честно. Когда мне дают телефон и говорят, ну ты же фотограф, сними, я с ужасом воспринимаю эту ситуацию, потому что я не умею снимать на телефон. При этом я не отрицаю того, что есть мобилографы, да, люди, которые прекрасно снимают на телефон. И это тоже фотографии, это свой особый мир. И там есть уже свои мастера, и есть свои произведения. И это почему нет? Это инструмент, которым нужно уметь пользоваться. Я смотрю, когда вот девушки как-то ловко они делают так называемые селфи. Я не, честно говорю, я не, так сказать, не кокетничаю с вами. Я не умею пользоваться телефоном как инструментом. Но нажать кнопку, естественно, я могу и получить какое-то... Но чтобы это было какое-то изображение эстетически для меня ценное, но нет, скорее. А вы знаете, что влітку в Нью-Йорку відбувся международный конкурс на найкраще фото, яке було зроблено айфоном. До того ж, головний приз гран-прі отримала італійка Габріела, вибачте, Чільян за фотографію «Старша сестра». Зараз ми її покажемо вам. Ось, будь ласка, подивіться на екран. Ось це фото. Геннадію, от як на вашу думку? Ось це гран-прі. Но мне сложно судить. Почему? Потому что я, допустим, не видел фотографии других участников. Но с точки зрения, опять же, здесь есть понимание какое-то композиционное построение. Да, мне нравится эта рука, которая вот... В общем, желтое платье. Что-то в этом есть. Да? Не знаю, насколько эта фотография там тянет на гран-при, потому что, я же говорю, сложно судить. И мы же помнятаем, что это зрот было на iPhone. Конечно, да. Вот то, что я видел, какие-то вещи, которые мне попадались в сети, снятые с помощью тех же, ну, айфонов, неважно, да, телефонов, ну, там действительно есть очень неплохие работы. Поэтому просто это инструмент. В первую очередь, відчуття. Да, это инструмент. Того, что ты бачишь. Это не отменяет базовых пониманий, так сказать, из чего строится фотография, да, то есть законы композиции, света, цветного контраста и всех этих вещей, которые, ну, желательно понимать, знать, изучать, как любую базовые знания. Зрозуміло, будь ласка. А зараз подивіться, будь ласка, на перше місце цього конкурсу. Це фотографія Португалії. І якщо можна прокоментувати. Это очень хорошая фотография, сразу скажу. Это хорошая фотография, потому что вот эти линии, здесь очень много интересного. Сам главный объект этот вот маленький, эти пересекающиеся вертикальные полосы. Но, так сказать, здесь все очень хорошо. Навіть хвилі теж
Да, да, но это вот композиция. Вообще, когда меня спрашивают, что главное в фотографии, и есть же общее распространенное мнение, что свет решает, так сказать, ну, фотография — это свет. То есть, так вот я вам скажу, что, в общем-то, композиционное решение, вот, особенно если это какое-то пейзажное или репортажное, или что-то вот такого рода фотография, то есть композиция важнее намного, чем свет, потому что композиция — это то, что вычленяет. Вот это мы вырезаем с помощью этого прямоугольничка, вырезаем из этого мира, вот действительно какой-то кусок, да, и из этого куска уже сохраняем это как часть ячейки. И це стає мистецтвом. Да. Зазначу, що автор другого фото то було перше місце конкурсу Діого Ларе з Португалії. І Геннадію, хочу вас попросити дати такий невеличкий майстер-клас, як потрібно позувати, вести себе для того, щоб гарно виглядати в кадрі. Ну, смотрите, з моєї точки зрення, є у дівчинок особливо дуже велике заблуждення о том, що є некі робочі і неробочі сторони. Я хочу вам сказати, що це дівчата, зауважте. Потому, я так і чув теж. Да, тому що, ну, я вважаю, що таких сторон нет. Поэтому это все очень, опять же, ситуационно. Нужно, коли дивишся фото, всі 100 фото, вона однією стороною стоїть. Да. Я хотел бы, чтобы если девушка приходит, ну, во-первых, она должна приходить все-таки к хорошему фотографу, который понимающему, да, и тогда она должна максимально расслабиться и, в общем, вручить себя. Отримати задоволення від процесу фотосесії. Совершенно верно, в руки мастера. И чем более расслаблена и спокойно себя будет чувствовать, тем больше и лучше, тем лучше и точнее будет результат. Потому что переживать. Знаете, в чем секрет вот этих так называемых суп? Супермодели, которые, они себя чувствуют прекрасно, они не комплексуют в камере, они знают, что они и так прекрасны. И так гарни. Да. И это позволяет. Так вот, чувствуйте себя прекрасными, будьте прекрасными, и все у вас сразу будет. Там доверенно 100% просто. Совершенно верно. Ну, можливо, ви можете якісь ще, як з макіяжем, так, що має бути, можливо, пози якісь є, які. Смотрите, опять же, все, що касається спеціальних поз. Макіяж дуже важлива річ. В фотографії, опять же, головне з ним не переборщити, потому що, може бути, даже стоїть не прийти і, так сказать, так називати, ну, вот просто з чистим лицом, да, і попробувати такого роду фотографії. Или все-таки пусть вам макіяж зробить професіональний візажист, працюючий з фотографами, потому потому что понимание, опять же, это немножко разные типы макияжей, когда вы выходите, я не знаю, в свет, в вечерний туалет, да, или, так сказать, то, что будет в кадре, это все-таки немножечко разные вещи, поэтому, опять же, лучше связаться с профессионалом, который вам сделает, ну, немножечко такой более тонкий вариант макияжа, который хорошо ляжет. И, опять же, будет это цветной снимок или черно-белый, это тоже несколько разные будут приемы визажа использоваться и подчеркивать там определенные ваши стороны. А что вы скажете про такую дуже часто звичку девчат робити? Я вообще не люблю таких вещей. Я не люблю. Так же, как я против использования фотошопа в фотографии, ну, так сказать, и сейчас недавно во Франции был принят закон, запрещающий использование ретуши в журнальном производстве фотографий. Это важно. Я считаю, что это правильно, потому что, ну, все-таки нужно найти, постараться и нет. Я считаю, что все люди красивы, да, все люди фотогеничные. Известно, каждый по-своему. Да, да, поэтому нужно просто поймать этот момент, найти этот момент, создать его в конце концов. Геннадій, дуже дякую вам за змістовне інтерв'ю, за ті поради, за ті майстер-класи, які ви сьогодні нам дали. І, звичайно, фото – це мистецтво. Мистецтво насамперед дуже цікаве. І щодо мистецтва, ти знаєш, сьогодні наш колега Євген Барков також до нього приєднався. І як він це зробив, давайте подивимось у нашому сюжеті. Друзі, всім доброго ранку. У мене тут трошки вітряно, і це можна побачити, хоча добре живе сонце. Привіт, Олексе. А сьогодні потрапив на найбільшу в Україні агроконференцію. Бачите, да, такі техніка. Але я вам хочу показати дещо трошки інше. Я вам хочу показати, як мистецтво вживається з сучасним бізнесом. Ми з вами пройдемо до арт-центру. Арт-центр цей знаходиться, в принципі, за межами Києва. Він знаходиться у селі Велика Олександрівка. І отут сьогодні є виставка українських сучасних митців. Я лише трошки пройдуся, покажу вам про те, що ми сьогодні з живописом можемо побачити. Лишень подивіться. Прекрасні інтер'єрні роботи. Треба поправити себе, бо вітер сьогодні просто скажений. Всі ці роботи, я вам їх трошки покажу детальніше, вони цікаві тим, що зроблені українськими сучасними митцями, нашими з вами сучасниками.
Деякі з цих прізвищ, які сьогодні ми тут бачимо, вони вже виставлялися за кордоном. Я їх бачив і на Берлінській бієнале. Олександр Верещак, до слова, це його серія картин. Він вже досить знаний у колах мистецьких художник. Так от, тут є цікавість та, що тут сьогодні проходить тихий аукціон. Тобто, будь-яка людина може зайти сюди і подивитися на оці роботи. До слова, зверніть увагу, робота зроблена за допомогою незвичайної техніки, коли прикладається сітка, потім наноситься масло, і вже після цього сітка прибирається, залишається такий трафарет. І от всі абсолютно ці роботи можна придбати, написавши свою власну ціну. Звичайно, є стартова ціна. Однак ще цікаво тим, що абсолютно всі гроші, які отримають організатори, підуть на розвиток навичків мистецтва для дітей у селах України. Уявляєте, от великі олександрівці куплять фарб дітям, і вони будуть малювати. А ще я вам хочу показати оці шикарні полотна, які сьогодні в цьому арт-центрі виставляються. Так, ну все, я екскурсію вам маленьку провів. Давайте всім ще раз доброго ранку. Сьогодні хештег мистецтво ставимо. А ми вітаємо в нашій студії нового гостя. Валерія Лещинського, члена Національної спілки фотохудожників України. Одного з небагатьох українських фотографів, який працює в руслі сучасного пікторіалізму та фотоімпресіонізму. Вітаємо вас в нашій студії. Здравствуйте. Вітаємо вас. І у мене перше питання, що таке фотоімпресіонізм і чим він відрізняється від звичайного фото? Ну, как вы знаете, импрессионизм возник в начале 20 века, в конце 19-го, в начале 20 века. Это течение было новое по тем временам. И буквально оно обозначает впечатление. То есть художники стали работать со светом, с изображением окружающего мира, который проходил через их субъективное восприятие. Понимаете? Угу. И таким образом это очень близко к фотографии. И наш такой стремительный век цифровых технологий, конкретных изображений, все-таки мне кажется, что душа человека стремится какому-то немного такому вымышленному образу, придуманному образу, как такому художественному, который дает возможность мечтать. Тобто це майже якийсь написаний образ, так? Це не зовсім відображення того, що ми бачимо. Эти визии, возможно, даже их... Змінений якийсь образ. Да, их нету конкретных. Угу. Они прошли уже через технологию фотографирования, угу, художественного, арт-фотографии. И каждый художник, каждый фотограф вкладывает в изображение уже свое восприятие. А от щоб наші глядачі зрозуміли, про що ми говоримо, ви нам передали ваші фотографії, давайте подивимось. А я прошу вас прокоментувати, будь ласка. От перша фотографія, ми її бачимо вже на екрані. Ось. Да, я вижу. Значить, проект називається «Expression», что, в общем-то, близко к импрессионизму. И в этих работах, это проект 2015 года, он был воплощен в экспозицию, которая демонстрировалась в Киеве, имела, наверное, ну, какое-то внимание и успех. И здесь каждая работа по-своему сделана с различными элементами нерезкого изображения, да? Тобто це майже якась емоція, це не відображення реальності, а це вже якесь розмите, щось таке емоційне. Там я побачив ліхтар і більш нічого, а все інше якось так, хвиля якась така. Ну, ти дивишся як на картину. Да, от фотоімпресіонізм, він приближається. Во-первых, це пікторіальна фотографія. Многі говорять, що пікторіальної фотографії вже нету, що вона вже ушла в прошлое. Таке відчуття, що намальовано воно. Пікторіальна фотографія, це буквально так же переводиться pictures. Pictures – це картини. Картина, так, звичайно. Картина. И вот я пытаюсь в своем творчестве соединить реальные изображения
и с живописью. И это один из экспериментов, один из шагов, которые я сделал в этом направлении. Потому что есть разные способы вот передачи такого изображения, которое размытое, которое воздушное, которое играет красками. А, например? Значит, во-первых, это я вот даю рекомендации всем, кто хочет заниматься фотографией, всем, кто... Это очень демократичное искусство. Сейчас есть много возможностей технических, да? И, пожалуйста, если кто-то интересуется, то приемы... У меня есть специальная лекция небольшая, «Artist Talk», о фотоимпрессионизме, где я эти приемы рассказываю. Ну, в двух словах я могу сказать. Например, взять и фотографировать на длинной выдержке. Угу. Запомнитовый-то. И без даже штатива, просто с рук. Во время съемки камера на длинной выдержке может вращаться по своей оси. Да? Вот этот фонарь. Бачила там, вот этот лихтар. Лихтар, угу. Да, фонарь. Сделан так. Затем можно проводить камерой вертикально. Угу. Камерой можно производить тобто горизонтально. Просто шукати образ. Да. Это как бы то, что вам подсказывает вот ваше стремление сделать что-то необычное. И тогда нужно и пытаться это сделать. У меня зустрічне питання. Спочатку здалося, що це все фотошоп якийсь. Нет. Якісь фільтри фотошопу. Нет. А це все-таки якісь фізичні рухи. Это прямая съемка. В фотошопе я фотографией занимаюсь очень давно, еще с тех времен, когда это был физико-химический процесс, пленочный. Вот. И теперь, конечно, это цифровой процесс, тоже очень интересный. И обязательно идет обработка, но обработка какая? Это контрастность, это яркость, это композиция. Это насыщенность цветовая. Да? Есть такие проекты, вот последний мой проект называется «Флихто Меркурий. Полет на Меркурий», где я утрирую цветопередачу специально. То есть это мой прием. И таким образом я, ну, как бы делаю уже тоже фотоимпрессионизм. Mm-hmm. Но вот это больше глубокое уже использование фотошопа. В проекте 2015 года все-таки у меня было использование именно фотосъемки первичного кадра как основы. Все остальное было только чуть-чуть техническое вмешательство фотошопа. И также можно применять оптику. Есть забытые такие объективы, как монокль. Угу. Монокль, вот кто может набрать в Википедию, посмотреть. Монокль – однолинзовый объектив, который дает по краям очень размытое, такое сказочное, такое воздушное изображение. Очень хорошо фотографировать им, например, осінню. Я прошу вибачення, да, давайте, пожалуйста, Закцентуємо увагу на те, що зараз ми роздивляємося саме вашу книгу. Так. Це не просто якась книга, яку наш гість приніс до студії. Проект, ну, завжди в сучасному мистецтві вже зараз дуже важна ідея. Так, звісно. Це концепція цього проєкту. Взагалі, вот, ну, хто серйозно займається творчеством, розуміє, що проєктне мислення і в фотоіскусстві, в частності, це дуже важлива составляюча творчества. Тому тут заложена ідея о том, що чоловік в будь-якому стані, положенні своєї житті, в будь-якій частині своєї житті, має мечтати. Так. Должен стремиться полететь. Известно. Тогда будет получаться и открываться новый горизонт, когда человек старается взлететь. Может не получиться, но попытки это сделать нужно всегда производить. И, звичайно, расскажите, будь ласка, про эти фото. Как они сделаны? Чи это какие-то домишки кольорів? Работаю с коллегами. То есть у нас вот такое сообщество единомышленников, творческое объединение «Киев Фотосхол». Цікаво. Мы его организовали в 2012 году, вот уже несколько лет плодотворно работаем. И мы продумываем какие-то съемки, какие-то моменты, да? И очень здесь есть несколько сюжетов, где... Модели наши, которые работают с нами. Постоянные модели, так? Да, постоянные модели, но мы работаем творчески. Мы даем им возможность воплотить образ
Тобто вони самі знаходять образ? Да. От у нас йде как бы такая творческая симбиоз творческий. Они находят и предлагают фотографу, художнику образ, да, и фотограф-художник уже тогда дальше начинает с этим образом работать. Потому что если заставлять что-то модель делать, это все-таки будет немножко не такое открытое и свободное. Это будет вымушенное. Да. Понимаете, мы отходим от гламурно-рекламных таких вот процессов, когда нужно на обложку сделать чітко, от так, так і так. І поки ми ще бачимо, Саша ще показує, я хочу заакцентувати увагу на те, що, точніше, поділитися своїм враженням, що от дивишся, і здається, що це якась картина, знаєте, написана от навіть маслом, так, а насправді це фотографія. До речі, вас надихали роботи художників, саме майстрів? Чи ні? Да, і, звісно, завжди обращаєш внимание на історію визуального искусства, на историю живописи, и стараюсь это увидеть, когда происходят выставки в Киеве художественные, живописные. Обязательно ходим, смотрим. Вот. Ну, интернет помогает много. Ну, да? Вот это очень интересно, самообразовываться, да, вот все время сопоставлять какие-то тенденции, какие-то есть конференции по современному искусству, да, вся эта информация, но она должна преломляться через художника, ни в коей мере не подражать кому-то. А моменты, да, моменты вот эти вот получать в сознание, но обязательно думать о том, что твоя работа должна быть авторская, не повторение чьей-то работы, а именно что-то новое. А для этого экспериментировать. Звичайно. А если говорить про плюсы или минусы работы фотографа, насамперед импрессионизма, чи є такі мінуси, чи є якийсь пошук такий довгий, тривалий пошук, може, ну, колись болючий пошук якийсь? Так, да, ви розумієте, це все настільки непредсказуемо, что можно, например, за несколько месяцев сделать проект, и он получится. Обычно вот я стараюсь максимум 2 проекта в год делать. Да, то есть это тоже нужно себе ставить планы, нужно ставить творческие планы, потому что ходить и где-то искать что-то, да, вот это вдруг попадется. А если не попадется, то тогда и ничего и не будет. То есть такие проекты, которые могут тянуться руками, так? Есть такие. Такие задумы. Даже бывает так, что несколько лет фотограф, художник фотографирует, а потом он не воплощается. Но у меня также есть мастер-класс «Проектное мышление» в фотоискусстве, фотографии, где я делаю акцент на то, что очень желательно сделать, когда сделать серию, определенную серию, где в этой серии это как рассказ, как повесть, ну, связь с литературой, как какая-то там сюита уже получается, визуальная только, фотографическая. И обязательно постараться воплотить физическую фотовыставку, потому что все то, что мы видим в интернете, это не является фотопроизведением. Чему? Эти стоки, которые предлагают очень недорого купить изображение, оно бесфамильное, без авторства. И в конечном итоге, да, оно красивое, но все-таки авторская фотография, она ценится выше. Я пытаюсь... Все-таки купуют и то, и инше. Да, купуют и то, и другое. Для этого и есть выбор в нашей жизни. Но мы вот в нашем творческом объединении «Киев Фотос Холл», я приглашаю посмотреть нашу страничку в Фейсбуке, просто набрать «Киев Фотос Холл». Подтянется страничка. А как на ваше особисте життя? Чи впливає заняття фотографією на постійні оці моменти, коли ви щось бачите, чи про щось думаєте, щось робите? Чи постійно ви думаєте, що це образ може бути для якоїсь роботи нової? Чи ви відволікаєтесь? Когда работаєш над определенною темою, то концентрується внимание именно на тех предметах или на тех визуальних ситуаціях, які ти где-то видиш. У меня нету своей фотостудии, потому что мне она не нужна. Я где-то могу увидеть интерьер, договориться о том, что мы там потом смоделируем какую-то ситуацию визуальную, композицию и сделаем фотосъемку.
Или же студии сейчас очень много, кто хочет заниматься. Пожалуйста, посмотрите в интернете. Есть студии, которые очень недорого предлагают время в этой студии, где уже есть освещение, где уже есть фон, оборудование для того, чтобы сделать фотопроизведение. Так вот, я закончу. Вот фотопроизведения, напечатанные физически на фотобумаге, фирменной, профессиональной фотобумаге, оно стоит гораздо дороже стоковой фотографии. И вот это мы стараемся и как-то в Украине смоделировать вот этот арт-рынок художественной фотографии, потому что он все-таки компрометирован легкостью и доступностью. На самом деле вот авторская фотография у коллекционеров стоит дорого, и во-первых, автор сразу получает и удовлетворение в творчестве, и какую-то материальную все-таки вигоду. До речі, щодо дорого, цін та авторського фото. Хочу обговорити з вами таку тему. У 1999 році німець Андреас Гурський зробив фотографію «Рейн II». Ця робота дуже поширена у соцмережах. Я вам її зараз покажу. І хочу у вас запитати. Ми зараз побачимо ось ця фотографія. Ми бачимо річку Рейн. Це дамба поруч. І раніше на цій фотографії ще була електростанція, собака та людина. Але автор взяв і у фотошопі все це прибрав. Якщо мені не зраджує моя пам'ять, 4 мільйони 33 тисячі доларів її купили на аукціоні Крістіс. Скажіть, будь ласка, за що така ціна? 4 мільйони 300 тисяч. Вот, купили, да, долларов, потому что, так, ну, Гурский, во-первых, ну да, он так, в 90-е годы стал известен. Значит, вот это то, что существует система арт-дилерства, вот она помогает в определенных моментах автору выйти на своего покупателя. Что отсутствует практически, теоретически есть, но практически слабо очень работает в Украине. Это субъективно все, это все лотерея. Так, то есть, а в чем ценность? Чему Речка, такая цена? Дамба. Можете нам сказать? Потому что за что 4 миллиона? Не разумеют наши глядачи, чему 4 миллиона? Ну, значит, когда производится авторская фотография как фотопроизведение, устанавливается определенный автором тираж, который он не превышает. Покупателю выдается сертификат о том, что это, например, вторая работа из тиража 5 авторских фотографий. Или 3 авторских фотографии – это первая работа, или уже третья работа. И печатается на таком хорошем профессиональном носителе фотобумаги, которая является очень долго не разрушается. То есть это практически как живопись хранится, ну, больше, чем десятилетия, столетия хранится. Тобто гроші віддаються за унікальність контенту. За унікальність, да? Угу. І потім я скажу, що все-таки от страны тоже очень многое зависит. От страны, где происходит это действие купли-продажи, менталитет, предположим, определенных стран поставлен так, что они видят в этом сенс. Во Франции существует около 2000 частных, приватных фотогалерей, именно фотогалерей. Ну, 2000 на Франции. Не цифровых. А просто приходишь, да, и именно, где висят физические фотографии. И можно купить. Цены начинаются от 50 евро и выше. Вот. Но люди не идут в стоки, а идут, это целая, ну, как бы система, целый такой процесс. Да? Так, я зрозуміла. Їдемо на Київське море. Робимо фото і відправляємо на Крістіс. Роздруковуємо на спеціальному фотобумазі. Так, робимо сертифікат. До речі, хто видає сертифікати? Чи ми самі його робимо? Ну, в Україні така є? Ні, от іменно в Україні, виходить, нету от цієї технології. Так,
Вот кто заинтересуется, пожалуйста, здесь нужно сделать вот эту программу. Программу для реестра. Для авторского права. Авторских фотографий сделать, если все украинский реестр авторских фотографий, это будет очень большой цивилизованный шаг. От бачите, ви не просто так до нас прийшли, а ще й подарували ідею. Дуже вам дякуємо за візит, за дуже цікаву розмову, за те, що поділилися з нами і з нашими телеглядачами вашою творчістю. Бажаємо вам натхнення та творчої реалізації. Спасибо. Будемо бачити, раді бачити знов. Со своєї сторони приглашаю, если вы увидите объявление о фотовыставках, обязательно приходите. Дуже дякуємо, ви получите очень много положительных эмоций. Приходьте, наш... приходьте любі наші глядачі, і ми прийдемо разом з вами. Вітаємо всіх, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми говоримо про мистецтво, а саме про фотографії. Ми вже дізналися про сучасні тенденції фотографії. А чим багатий сьогоднішній день у православному календарі, ми дізнаємося з нашого сюжету. Сьогодні 3 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять святого благовірного князя Михаїла Чернігівського та боярина його Феодора. Святий благовірний князь Михаїл Чернігівський, син Всеволода Ольговича Чермного, з 1235 року займав київський великокняжий стіл. Близько середини 13 століття на нашу країну найшло монголо-татарське іго. Спочатку були спустошені Рязанське і Володимирське князівства, потім зруйновані міста Переяславль, Чернігів, Київ та інші. Більшість місцевих жителів загинуло в кривавих січах. Церкви були пограбовані. Знаменита Київська лавра зруйнована, а ченці розсіялися по лісах. Монголи зазвичай ставилися байдуже до всіх віросповідань. Правила життя для них встановлювались у Ясі – книзі заборон, що містила в собі закони Чингісхана. Один із законів Яси велів поважати і боятися усіх богів, чиї б вони не були. Тому в Золотій Орді вільно відправлялися богослужіння різних віросповідань. І самі хани нерідко були присутні на них. Хани ставились байдуже і навіть з повагою до християнства, але за це вимагали від наших князів виконання деяких своїх обрядів. А це вже було зрадою віри. Тому, коли хан Батий зажадав до себе чернігівського князя Михаїла, він, прийнявши благословення від свого духовного батька єпископа Іоанна, обіцяв йому, що швидше помре за Христа і святу віру, ніж поклониться ідолам. Теж обіцяв і його боярин Феодор. Єпископ підтримав їх в цій святій рішучості і дав їм з собою святі дари. Перед входом до ставки хана монгольські жреці почали вимагати від князя і боярина, щоб вони поклонилися на південь могилі Чингісхана, потім вогню та ідолам. Михаїл відповів, що він готовий вклонитися хану, якому сам Бог віддав його у владу, але не може виконати того, чого вимагають жреці. Онук Михаїла, князь Борис і ростовські бояри благали його поберегти своє життя і пропонували прийняти на себе і на свій народ покуту за його гріх. Михаїл не хотів слухати нікого. Він скинув з плечей княжу шубу і сказав: «Не погублю душі моєї, геть слава тлінного світу». Поки носили його відповідь хану, князь Михаїл і боярин його співали псалмів і долучилися святих дарів. Святому благовірному князю Михаїлу Чернігівському та боярину його Феодору відсікли глави. Також сьогодні вшановується пам'ять преподобного і благовірного князя Олега Брянського та багатьох інших святих. Всі святі й чтімо і всій день. Моліть Бога о нас. Сашко, а ти у дитинстві займався чимось, окрім музики? Можливо, малював? Ти знаєш, я займався чим завгодно, адже музикою я почав займатися трохи пізніше, це мені вже було років так 14. Uh-huh. До цього я і малював, і ліпив, і щось клеїв, якісь моделі. І в мене було навіть два фотоапарати, і все обладнання для того, щоб робити фото, і хімія, і реактиви. І я цим займався якийсь певний час. Який талановитий. Так, це було в моєму житті. А я, якщо тобі цікаво, займалася малюванням, і навіть я писала картини і навіть намагалася створювати такі 3D-картини, щоб їх можна 3D було... 3D вже тоді? Ні, ну це було років 5 тому. Це не зовсім у дитинстві, але це мало місце у моєму житті. Угу. Так, щоб їх можна було торкнутися, а не просто подивитися і уявити. Розкажи про 3D-картину.
Що таке? Доторкнутися до чого? Ну, ти робиш основний фон, і потім ти, ну, наприклад, дівчину, так, я малювала. Тобто, я малювала дівчину, її обличчя, зачіску, початок спини, а далі я або ліпила, або брала такі... Тобто, робила об'єм? Так, квіти, і не красками. А саме такі квіти, вони чи з глини, тобто чи не фарбами, з... так? Фарбами вже покривала зверху. Ось таке було. Ну що, скажи мені, що це молодець, похвали. Я навіть гадаю, що твої роботи якісь вже продаються десь на аукціонах, так? Ні, вони продані, але не на аукціонах. І я тебе також вітаю з тим, що ти також молодець, дуже талановитий. Взагалі, ми такі класні з тобою. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, розумієте? Але я ж не продав свої роботи, а ти молодець. А, ти не продав, ми будемо над цим працювати, не переживай. А сьогодні у нас також є чудова нагода поспілкуватися з людьми, які мають безпосереднє відношення до прекрасного. На нас чекають дуже цікаві зустрічі. Перша з відомим українським скульптором Костянтином Скритуцьким, а після нього директоркою арт-галереї Леонорою Янко. Уявляєш, як буде цікаво? Цікаво. А поки давайте дізнаємося, що відбувається в світі на цю годину. І наша ведуча новин Діна Барнацька, будь ласка, розкажи нам щось новеньке. Сашко, вітаю тебе ще раз. Зараз розповім новини, які є актуальними. Глава партії «Слуга народу» написав заяву про звільнення. Давид Арахамія хоче скласти повноваження, написав відповідну заяву. Щоб прийняти відставку голови і вибрати його наступника, партія в кінці жовтня проведе з'їзд, на якому також планують вдосконалити статут партії. Порошенко обіцяє 3 мільйони за інформацію про замовників Гонтаревої. П'ятий президент України Петро Порошенко призначив 3 мільйони гривень за інформацію про замовників і виконавців замаху на життя і майно Валерії Гонтаревої. На думку колишнього президента, коло осіб, причетних до нападу на Гонтарову, і її майно не таке вже й широке. Таке рішення Порошенко прийняв, щоб не дати не дуже активному слідству жодного шансу на бездіяльність. Кабмін має намір дозволити продаж землі іноземцям. У концепції, підготовленій Мінекономрозвитку, передбачається розширення продажу землі іноземцям при певних умовах. Контроль за дотриманням обмежень по землях буде здійснювати Антимонопольний комітет України у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Згідно з концепцією, дата вступу в силу закону – 1 жовтня 2020 року. Також пропонується, що Кабмін може заборонити купувати іноземцям земельні ділянки, розташовані ближче, ніж 30 кілометрів до державного кордону України. Наразі це усі новини на сьогодні. Залишайтеся з телеканалом «Київська Русь». До завтра. А ще більше новин дізнаємося ввечері. Та не забувайте про наші соцмережі. Шукайте нас у Facebook, Twitter та YouTube. А ще цікаві новини на нашому каналі «Київська Русь», каналі та сайті. Юль, а тобі, скажи, будь ласка, які подобаються пам'ятники на Україні або десь у світі найбільш запам'яталися? Ти знаєш, мені подобається в першу чергу Софійський собор, Києво-Печерська лавра та церква Спаса на Берестові. Адже саме так списком вони були занесені ще у 1990 році до світової спадщини ЮНЕСКО. Ви тільки ну, уявіть собі. Тобто, я розумію. Це наша українська гордість. І, звісно ж, не захоплюватись ними просто неможливо. А щодо скульптур, я надаю перевагу скульптурній композиції «Засновники Києва», адже це є частинка, така відображення заснування історії нашого любого Києва. А ти, Сашо, який пам'ятник полюбляєш, виокремлюєш в Україні? Звичайно, всі ці пам'ятки я знаю, і мені вони теж подобаються, але я віддаю перевагу таким невеличким і особливим пам'ятникам, наприклад, як стілець в Одесі. Той самий 12-й стілець, в якому був скарб із тіткиного гарнітуру. Ось такі пам'ятники мені подобаються, і вони лишаються в пам'яті. Можна посидіти, можна себе уявити Остапом Бендером. Так, так, і зробити цікаві пам'ятні фото. Таких дуже цікавих пам'ятників дуже багато по світі, я знаю. І саме таких незвичайних та незвичних пам'ятників дуже багато в нашій країні. Подивимося про них сюжет. Давай. Немає меж креативу українських скульпторів. Ними увінчені жаби й кавуни. Однак деякі незвичні пам'ятки настільки сподобалися туристам, що прославили й автора, і місто. Пам'ятник Ніжинському огірку.
400-річчя тому в Ніжині проживала грецька громада, яка вирощувала мініатюрні огірки, привезені з батьківщини. У 19 столітті слава про цей продукт розлетілася по всьому світу. Його експортували в більше ніж 50 країн. А у 2004 році український делікатес облюбувала і її величність королева Великобританії Єлизавета ІІ. І з тих пір замовляє саме ці огірки регулярно. Увінчити славу смаколика вирішили у 2005 році. Монумент став першим пам'ятком овочу в Україні і увійшов у перелік найоригінальніших державних пам'ятків за версією національної редакції міжнародного журналу «Мері Клеєр». Полтавська галушка – обов'язково до відвідування туристична пам'ятка з 2008 року. Саме тоді галушка стала офіційним символом Полтави, а пам'ятний знак улюбленому національному блюду був офіційно внесений до символіки міста. Відкриття пам'ятника присвятили дню народження Миколи Васильовича Гоголя, який і прославив галушку на весь світ. Пам'ятник бабусі, яка торгує насінням, розташований в самому центрі Горішні Плавнів, колишній Комсомольськ. Скульптура розміщена на центральній вулиці міста, де понад 30 років, супереч старанням міської влади, ведеться вулична торгівля. У монумента вже з'явилася власна прикмета. Кажуть, якщо посидіти поруч із бабусею до сходу сонця, то цілий день чекає удача в торгівлі. Пам'ятник стоптаним черевиком у Києві, присвячений страховим агентам і всім, хто потоптав своє взуття в пошуках нових клієнтів. Довжина бронзових черевиків – 80 см, тобто приблизно 92-й розмір взуття. Арт-об'єкт занесений в Книгу рекордів України як найбільше взуття, яке можна приміряти. Пам'ятник водопровідникові встановили у Черкасах у 2004 році. Зліва від дяді Васі, як вже встигли охрестити водопровідника туристи, розмістили водну колонку довоєнних часів, а за кілька кроків – пожежний гідрант часів царської Росії. На ньому досі збереглися фірмові знаки з написом «Москва, товариство з обмеженою відповідальністю Густав Лист». Дуже незвичні пам'ятники, справді, я взагалі не всі навіть бачила та чула про них, але найбільше за все мені сподобався пам'ятник водопровіднику, тому що насправді людей таких професій ми дуже рідко говоримо, їм просте людське дякуємо за вашу працю. І я вважаю, що цей пам'ятник і є таке величезне спасибі, яке, я сподіваюся, буде радувати їх довгий час. А я представляю нашого нового гостя – Костянтин Скритуський, відомий український скульптор, автор улюблених місць для фотографування у Києві, для киян та гостей міста, таких як скульптури «Їжачок з торбинкою» та «Пейзажні алеї». Вітаємо вас у нашій студії, дуже раді бачити. Розкажіть, будь ласка, хто став прототипом їжачка, як взагалі все це почалося? Я не знаю, хто став прототипом, бо мені цей герой дуже близько до душі, і це, як не знаю, повинно бути, мені на той момент здавалося, що таке місце, де знаходилась би ця атмосфера, і цей герой зі своїм світоглядом, зі своєю такою замріяністю, трішки не від цього світу, і мені здається, що це дуже така класна була ідея створити подібний простір. Тож, це той йожик, який лошадка в тумані, саме, так? Їжачок в тумані, який, власне, і дивиться на лошадку, яка там поряд стоїть. Так що... А як ви місце обирали? Так я обирав, знайшов лошадку і біля нього зробив цього їжачка. Скажіть, а їжачок – це якийсь образ вашого особистого життя, якісь, може, цікаві моменти були? Я трішки його з собою, може, асоціюю. Тобто, це така історія. Яким чином? Тобто ви теж шукаєте щось десь в тумані, так? Можна і так сказати. Як ми всі шукаємо по житті, так? Тобто світ навколо мене, я так розумію, настільки він якийсь чіткий, там, дуже швидкий. Я десь не встигаю, десь щось не розумію. Якось я трішки не в цьому, може, знаходжусь. Але шукаєте свої відповіді, але, так? Але так. І ще невеличке питання. Як з'явилася ідея для пейзажної алеї? Там не так ідея, як просто необхідність її було створити саме там і дуже за короткий термін, бо там повинна була вирости величезна будівля з усіма там
витікаючими з цього там парковками і все таке інше. Тобто це було замовлення, так? Це мешканці, декілька там бізнесменів і все таке інше відстоювали цей простір від забудови. І те, що ви зробили, звичайно, зробило плюс для того, щоб тут, саме в цьому місці, нічого не будувало, так? Саме так. І створити такий простір, де і кияни, і гості столиці, і діти можуть себе відчути вільно, там, цікаво сфотографуватися, здивуватися. Це той приклад, коли мистецтво рятує якісь місця і екологічно допомагає нашій країні. Скажіть, будь ласка, а що вас надихало на створення цієї алеї? Тому що от у мене виникла асоціація, коли я її побачила вперше. Мої компліменти, вона прекрасна. Але просто я згадала одразу Антоніо Гауді та його парк у Барселоні. Можливо, він вас також надихав або ні? Я обожнюю Гауді. Я, ну, так чи інакше звертався до творчості Гауді, коли створював пейзажку, але там трішки інший матеріал, бо в нас завдяки тому, що температура опускається нижче нуля і так нормально, не можна було використовувати плитку керамічну, як це робив Гауді. Mm-hmm. Тому я використовував мозаїку, але мені дуже хотілося в Києві зробити якусь яскраву крапку, бо Київ весь такий бізнесовий, весь такий рівненький, такий ось, ну, знаєте, суворий трішки, може, на той момент тим більше був, коли створювалась пейзажка. І хотілося чогось веселого, кольорового і такого зовсім неочікуваного для цієї території. І тому і, власне, образи, і колір, і форми. А скільки часу витратили? Ну, десь почали на початку весни, а закінчили, і вже на той момент, я не можу сказати, що 100% закінчили, осінню, пізньою такою. Це сам процес створення або ідея, яку ви виношували? Я ж кажу, що це були два процеси, які проходили одночасно, бо дуже мало часу, і дуже швидко там щось повинно з'явитися, бо вже там стояли ці екскаватори, да, щоб там приїхати, розкопати, щось зробити. Там мешканці перегороджували своїми автомобілями вулиці, не пускали туди важку техніку. А чому? Да, там такі були дуже неспокійні моменти. Ну, тут вам, звичайно, великий уклін та подяка від всіх людей. А хочу спитати про те, що, дивіться, з усіх видів мистецтв, наприклад, мені здається, що скульптура – це один з найважчих з фізичної точки зору, так, та з масштабної. Будь ласка, скажіть, що найважчого в роботі скульптора? В роботі любого художника найважче – це дуже вдала ідея. Тобто тут трішки виходить нерозуміння. Всі люди звикли, що робота там, не знаю, втілюється в життя, там, типу, художник працює над ідеєю безпосередньо в майстерні, там, чи десь на вже в просторі, де вона буде врешті знаходитись. Але насправді художники працюють, коли вони там прогулюються парком, чи сплять, чи сидять в компанії. Сама ідея формується саме в такі моменти, а вже безпосереднє втілення цієї ідеї, це відбувається те, що всі люди кажуть, він працює над роботою. Ні, він над роботою вже попрацював, вона в нього вже сформована, і він тільки її втілює в якийсь матеріал. Тобто... Будемо казати, що якби цифровою мовою, це ніби все підготували, файл, там, так, графіку, так. А вже принтер. Да, що тут якась друкує така... вже 3D-принтер. Да, тобто така історія, да. Ну, то, вже безпосередньо збирати готову роботу, там, ну, можна все прорахувати, все там, запросити, да, спеціалістів, вони підкажуть і зроблять все так, як треба. А якщо повернутися все ж таки до об'єктів алеї, як вам вдалося поєднати кішок стоніг, маленького принца, кошачі мордашки, як?
Ну, ось таким ось чином і вдалося, бо... Ну, як ви обирали їх? Це знайомі образи вам, чи просто хтось підказав? Ну, це мої якісь образи, які формуються з... Ну, всі художники, вони так чи інакше вбирають в себе інформацію, пропускають цю інформацію через якісь там сіта, не знаю, чи і з зібраних образів вже виходить саме їх образи. Тобто там багато впливів, да, від різних художників, різних митців, і в результаті створюються такі об'єкти. А як і чому ви взагалі вирішили стати скульптором? Та як так вийшло, що ну, це мені найбільше сподобалося. Я навчався в музичній школі, я там ще чимось займався, фотографією трішки займався, графікою, а зі скульптурою, ну, не знаю, це найближче мені було. Саша, це, можливо, твій шлях. Також музика, фотографія. Така була розмова, що була і музика, і фотографія. Я вже не стану точно. І? Як ви зрозуміли, що от все, скульптура – це моє? Я поступив до Академії мистецтв, і там в мене була така дуже чітка, гарна академічна школа. Спочатку портрети були, потім були фігурки невеликі, потім фігури в натуральний зріст, рельєфи. І коли працюєш і розумієш, що в тебе вдається, і вдається, може, краще, ніж твоїх там сукурсників, а може і у людей з інших груп, то розумієш, що це твоє, це цікаво, і далі хочеться працювати в цьому напрямку. А якою роботою ви пишаєтеся найбільше? Всі так кажуть, знаєте, ще не створене. Класична відповідь, так, звичайно. Ви її дотримуєтесь, так? Ну, так чи інакше, до всіх робіт є якісь певні претензії. Наприклад, от зараз, не знаю, як це можна... Зріє такий процес реставрації пейзажної алеї, бо вона вже в такому трішки жахливому стані, там десь мозаїка, там десь щось відбилось, щось відкололось. І зараз я маю можливість вже там через певний час подивитись на ці роботи оновленим поглядом і зробити вже так, як я хочу, за такий термін, як я хочу, із тих матеріалів, як я хочу, ніж в тих стислих рамках, коли це все відтворювалося. Ставати краще, краще і краще. А які у вас плани на майбутнє? Щось робити цікаве. Найближчі плани, може, якісь об'єкти вже є ну, заплановані? Є пару таких об'єктів, які там через якийсь час повинні з'явитися, але я це не можу. Це буде в Києві? В Києві, так. Да. Тобто кияни чекають нових алей, нових парків та нових скульптур. А, можливо, скульптуру вже задумали якісь реальні особистості. Були такі думки? Замовлення. Я хочу себе в повний зріст. Там. Ну, це трішки така історія, яка не досить творча, як відтворення когось. Це просто якщо портретна це... робота. Да, ну, а з іншого боку, дивіться, у нас починає цінувати людину, коли її вже немає. А от ви, наприклад, візьмете і зробите нерукотворний... Я пам'ятник тобі воздвиг нерукотворний, да? Тому, хто при житті. Це ж буде щось особливе. Ну, тут дуже багато різних всяких... Тут вже якісь особисті, мабуть, моменти душі. Я ще хочу спитати, як ви ставитесь до сучасних скульпторів, які використовують різні перформанси, навіть якщо беруть реальну людину і роблять з неї скульптуру на якийсь час, звичайно? До всього мистецтва, що класичне, що сучасне, в мене відношення таке, що якщо я розумію, що робить художник за допомогою всього, чого завгодно, тобто якщо тема розкрита, і не треба там підходити до стіни, чи там лізти в інтернет і читати, що він мав на увазі, що він хотів сказати. Там для того, щоб зрозуміти, що він робить, потрібно тих перечитати, і тоді там все стане зрозуміло. Мистецтво, воно візуальне, і воно повинно говорити само за себе. Тобто, якщо
Є розуміння, робота класна і чудова. Якщо не, ну, людина підходить і взагалі не розуміє, про що йдеться, і цей об'єкт, чи, не знаю, щось не чіпляє його зсередини, і вони не входять у взаємодію, значить, робота така, ну, не знаю. Але все ж таки, є такі люди, якісь в вашому житті, які вас дуже вражили, або для, які для вас є прикладом, якого ви, з якого ви хотіли б зробити зараз вже якийсь такий пам'ятник при житті? Ну, тут скоріше не люди, а ситуації і певні вчинки людей у певних ситуаціях. Тобто не можна взяти людину і з неї зробити там повністю там позитивного персонажа. Ну, так чи інакше, людина робить помилки на різних стадіях свого життя і в різних масштабах. Там десь маленький хлопчик щось розбив, великий щось вкрав, там і таке інше. Але нікому не пізно зробити якийсь гарний вчинок чи зробити там якусь промову, яка багато людей навколо там зверне увагу на той чи або ж когось увіковічити, так? Ну, чи так. А як ви ставитесь до вшанування людей у вигляді зіркових алей, яка, до речі, є і в Києві? Ну, це класна ідея, коли українці пишаються своїми, не знаю, акторами, вченими, спортсменами і так далі. Це вам подобається ця ідея? Ну, звичайно. Зрозуміло. Ну що ж, ми дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли. Бажаємо вам, щоб було багато цікавих проєктів, які люди розуміли обов'язково, тому що для автора це дуже важливо, я вважаю. І щоб вони цінували ваше творче вираження. Дуже вам дякуємо. До нових зустрічей у нас. Дякую. Не всі сучасники раді тому, що їх вшановують пам'ятниками при житті. Чому так відбувається? Давайте дізнаємося з нашого сюжету. На тлі мальовничого ландшафту у Словенії з'явилася скульптура Меланки Трамп. Перша леді США родом із цих місць. Дерев'яна скульптура підноситься над річкою, стоячи на залишках стовбура липи. Щоправда, твором мистецтва це назвати складно. Скульптор довго працював, він працював бензопилою, ось чому складність. І вона вийшла не такою гарною, як зазвичай виглядає. Скульптура Меланії – далеко не перша, яка не схожа на свій прообраз. Бюст Кріштіану Роналду, представлений 2 роки тому у Португалії, також викликав посмішки натовпу. А цього року в Каліфорнії зробили статую Девіда Бекхема. Її теж визнали не схожою на британського футболіста. Так само, як опинилася не схожою на нього скульптура в буддійському храмі в Бангкоку. Ось ще одна дивна статуя. Її присвятили Майклу Джексону. Статуя Жан-Клод Ван Дамма у Брюсселі також майже не схожа на бельгійського актора. У 2010-му на кінофестивалі в Сербії Джонні Депп представив скульптуру себе. Але дивлячись на неї, не подумаю, що перед тобою актор, який зіграв Джека Горобця. Слухай, я б ні за яких умов не хотів би собі такий пам'ятник при житті. Краще б замість таких не дуже гарних статуй малювали б мурали. Вони завжди такі красиві-красиві. Погоджуюсь з тобою. Є дуже гарні роботи. І, до речі, наша співведуча програми «Ранковий настрій» Катерина Пілкіна дуже багато знає про мурали. Вона цікавиться ними. Більше того, вона зняла для нас відеосюжет, який ми зараз давайте подивимось. Всім привіт! Мене звати Катерина Пілкіна, і сьогодні ми розпочинаємо таку невеличку серію знайомства вас, наших глядачів, з муралами, які знаходяться у місті Києві. Зараз я стою саме тут, на Подолі, на вулиці Бориса Глібська, 10А. За моєю спиною ви бачите мурал. Це українська жінка, українка. Цей мурал був написаний в 2016 році в рамках арт-проекту. Його написала американська художниця з України. Українським корінням Ольга Рондяк. В 95-му році вона з чоловіком приїхали до Києва, до України, і вже залишилися тут жити. В її роботах завжди ми можемо прослідкувати червоною лінією українські мотиви, національні мотиви. Здебільшого це портрети наших українських жінок. Далі ми побачимо. На
неймовірно цікаво, і в мене є навіть улюблений мурал. Це десь на Лук'яновці, там, де на будинку намальовані хмари, і вони так перетікають в небо. Я бачила, дуже гарно, так, це дуже. Дуже гарно. А ти знаєш, я вчора сиділа також в інтернеті і знайшла сайт, на якому зібрані абсолютно всі мурали Києва. І вони дуже гарні, я хочу вам їх зараз також показати. До речі, тут ви можете не тільки подивитися фото, але й одразу побачити місце знаходження. Тобто, куди поїхати, щоб побачити на власні очі. Так, ось, бачите, будь ласка, які вони? Нам. Цікаві. Дивися, які гарні кольори. Такі я точно не бачу. Це в нас якийсь літак. А, це не літак, це пропелер, але це від електростанції. Саша, пам'ятаєш, ти хотів розповісти мені щось про 2014 рік? Угу. Розкажи, будь ласка, я буду показувати. Починаючи з 2014 року, художники з України, Іспанії, Аргентини, Австралії, Німеччини, Британії та, здається, Португалії і інших країн прикрасили муралами більше 100 будинків. Більше 100 будинків, собі? Та цей тренд продовжується. Так, мурали вже стали справжньою прикрасою нашого міста Києва. Вони мають всі шанси стати його новою візитною карткою. Наразі «Київмурал» налічує 160 стінописа від 35 художників. Уявляєш? Клас, так. Це дуже здорово. І ти знаєш, мені здається, що взагалі мурали, вони убирають, не так скажу, вони роблять більш різноманітним наше місто. Але ми маємо враховувати місцевість, в якій, тому що люди намагаються, ми бачимо вільну стіну, давайте намалюємо. Ну так також не можна. Я вважаю, потрібно поговорити з владою, так, це громадою. Це потрібен дозвіл, звичайно, так. Так. Якийсь макет, якийсь проєкт. Щоб воно вписувалося взагалі в архітектурну композицію, як мінімум. Ну, поки що мені все подобається. Ці мурали рятують місто, рятують і роблять його цікавішим та красивішим. Абсолютно з тобою згодна. А до нас завітала гостя, яка розуміється на мистецтві як ніхто. Мистецтвознавець та директорка Лера Літвінова Гелері Леонора Янко. Будь ласка, проходьте до нашої студії, дуже раді бачити. Звичайно, приємно. Будь ласка. Ого, червоне крісло, супер. І одразу ж до вас питання. Що ж таке сучасне мистецтво? Ну, власне, сучасне мистецтво, це, як це сказати, для всіх людей буде зрозуміло, що, власне, це те, що створюється прямо зараз і відображає найбільш актуальні питання. Мені дуже сподобалася тема про мурали, про сучасне мистецтво у поєднанні цього контексту. І хочу сказати, що дійсно надзвичайно приємно бачити, вже навіть я не встигаю відслідковувати нові арт-об'єкти, особливо мурали, які з'являються в Києві. Так, постійно, дуже активно. Так, але ефект надзвичайно приємний. Взагалом можна розмірковувати про те, хто зробив найбільш гарний, скажімо так, та професійний мурал, але тим не менш всі вони мусять бути і говорити про сучасне мистецтво. Є у вас улюблений якийсь? Ви знаєте, мені взагалі важче, ніж всім, бо я дивлюся крізь призму своєї роботи. І хочу сказати, що колись мене дуже вразив у Брюсселі такий стріт-арт. Це не був мурал, але таке було мистецтво, яке вже зараз є в Україні досить такі великі кількості. І в різних містах, до речі, це в'язаний стріт-арт. В'язаний? В'язаний, так. Це коли як це? Зниток, активісти, які також пропагують позитивне ставлення до природи. Вони обв'язували будь-що від дерев, яким начебто, до стовбурів, до якихось таких незвичайних предметів, які можна, власне, обв'язати. Вражаюче. Так, і це таке поєднання, це дуже виглядало якби від серця. Це був 14-й чи 15-й рік, коли я вживу якби це вперше побачила, і дійсно це була річ, яка... Це, мабуть, ненадовго, воно втрачає свою якість, так? А я хочу сказати, що з одного боку вуличне мистецтво, воно є таким, знаєте, більш якби стихійним, і дійсно деколи люди не отримують дозволів, чи можна малювати, чи можна щось зробити з фасадами домів, але, власне, в цьому з самого початку якби виникнення вуличного мистецтва і був сенс. Тобто ви ні з ким не домовляєтеся, ви просто хочете висловити себе, і тут дещо вандалізм або мистецтво, оцю або межу. Або виклик якийсь людство. Це так. Певний виклик, так. І, до речі, є митці, які
як це сказати, доглядаються, якби як за своєю дитиною, за тим мистецтвом, яке вони роблять на вулицях. Не дають його знищити, так? Це точно, так. Оновлюють і розвивають. А як на вашу думку, чим ще характеризується сучасне мистецтво насамперед 21-го століття, окрім муралів, звичайно? Ви знаєте, я бачу дуже сильну динаміку змінення і постійного додавання якихось нових аспектів в соціальному житті. Важливо, що зараз один із аспектів, який лишився, це екологічний також. Він лишається у мистецтві. І момент, який також присутній, це самовираження. Тобто, хто ти є насправді. На задній план відійшли всі питання, які можуть бути поставлені ще. Людині зараз цікава вона сама і її внутрішній розвиток. І тому можна побачити більш, знаєте, таке самовираження і суб'єктивність того, що роблять і показують митці і на вулицях, і у галереях, і у музеях. А от я сам, я особистість, я показую себе світу, я ілюструю собою, що я ця одиниця, знаєте, як молекула, але дуже важлива, без мене не буде єдиного організму. І цей суб'єктивізм, власне, він і є основою того, що зараз можна побачити в сучасному мистецтві. Отже, і ці проекти сучасного мистецтва ви представляєте у вашій галереї. Як вона виникла, розкажіть, будь ласка. О, це дуже цікава історія, та приємне запитання. Почніть з ідеї, спочатку. З самого початку, власне, я працювала у різних галереях і отримувала досвід, подорожувала світом та вивчала те, як виглядають галереї у Сполучених Штатах, наприклад, або у розвинених країнах Європи. Дуже цікаво, що відрізняється якби глобально підхід. І, власне, галереї у Берліні, наприклад, якщо ми будемо подорожувати містом, заходити там у майже будь-яку, та у Нью-Йорку, наприклад, вони будуть відрізнятися навіть зовні, навіть презентацією картин. Я задавала собі питання, на кого ми більше схожі, на європейців чи на американців, скажімо так. Адже США представляє одну з найрозвиненіших культур у плані сучасного мистецтва і взагалі. Та, власне, вплив на світовий арт-ринок. Україна, вона десь знаходиться ближче до Європи, але от не зовсім. Ми шукаємо, якби, власний свій стиль і експонування, і наші покупці, вони також мають... А можна пару прикладів у цьому, саме цій різниці, про яку ви згадували? Наприклад, дуже цікаво, от в нас була одна з попередніх наших виставок, це була виставка, присвячена презентації фондів галереї. За більш ніж вже 5 років ми накопичили певний фонд галереї, це також дуже цікаво. Ми презентували класичні роботи і... Така, знаєте, особливість для поціновувачів, наприклад, у Сполучених Штатах роботи завжди оздоблюються. Власне, там 90% презентація картини мусить бути в якійсь, знаєте, багет або обкладка для картини, власне, щоб її максимально помпезно презентувати. А європейці, навпаки, вони люблять такі, знаєте, брутальний такий льон, на ньому можуть лишитися такі нерівномірні плями олії і так далі, і так далі. І це вже мистецтво. Кардинально, так? Так. Це виглядає більш, як це сказати, натуралістично. Стично з одного боку, але менш презентабельно з боку якби традиційної презентації. Ну і приймаючи участь у 2017 році у Нью-Йорк Арт Експо у міжнародній арт-ярмарці, дійсно ми показали себе на рівні, зробивши, знаєте, таку з одного боку правильну презентацію для покупців та поціновувачів у Нью-Йорку, і з другого боку, верніше, навіть з усього світу там були, що цікаво, люди, які шукають для себе сучасне мистецтво. І трошки європейського, трошки американського так, було. Так, так. Тому мусить бути якась своя унікальна подача, яка дійсно відповідає. І питання на цю тему, скажіть, будь ласка, в сучасному світі, наскільки важко чи наскільки вигідно мати власну арт-галерею? Скажу чесно, що, але, напевно, це мусить бути окрема передача, адже це дуже цікаво. Арт-галереї, вони дійсно, те, що в них продається і презентується, це не є речами першої необхідності. Але от ви питали про тенденції. Власне, зараз можуть бути люди, які, скажімо так, вже не купують такі наддорогі автомобілі або не роблять якісь такі наддорогі облаштування свого дому або квартири, але вони купують сучасне мистецтво. Власне,
власне, от зараз йде оцей такий перехід до того, що душа важливіша, ніж якісь матеріальні речі, які, власне, мусять просто забезпечувати потреби. Але, повертаючись до теми заснування галереї, ми з Лірою Літвіновою зрозуміли, що перше для нас це життя, це той сенс, який нас наповнює, і ми хочемо із темою культурної дипломатії виходити в світ, власне, презентувати Україну, показувати українських найкращих молодих та знаних художників. І якщо ми говоримо про тему заснування галереї, то історично раніше галереї сучасного мистецтва складалися або як наслідок якогось розвиненого бізнесу чи потужного мецената або колекціонера, який вже якби не може це тримати в собі, і він або людина, яку він спеціально наймає, організовує певний простір. Ну, це така далека історія. Так. Власне, наша історія, вона складається в тому, що якби без жодної підтримки, без якогось такого певного, як це сказати, бекграунду у плані компанії або людини меценатства, так, ми самотужки вирішили відкрити простір цей, і це один з небагатьох просторів, який таким чином відкривається. І хочу сказати, що, власне, ті роки, що ми працюємо, доводять те, що ми якби успішні. Це нормально і тримаємося. І можна казати, абсолютно. Сказати, що все на плюс. А розкажіть, будь ласка, як ви обираєте, за яким принципом чи критеріями роботи саме для вашої арт-галереї? До речі, от ви знаєте, є два основних напрями. Це з одного боку знання митці, а з іншого боку молоді митці. Не секрет для тих, хто коли-небудь купував і замислювався над колекційною вартістю, тобто, щоб потім можна було реалізувати досить вигідну роботу, це може бути навіть Андріївський узвіз. Тобто, але людина починає думати, да, от я просто купую, щоб розмістити десь в себе в інтер'єрі, або щось потім хочу. Молоді митці, вони, до речі, найкраща інвестиція, бо вони швидше зростають у ціні, але вартість на них нижча, якби, да? І це цікаво. І тільки професійний експерт, він дійсно може підказати, дати... Спрогнозувати якось. Спрогнозувати, так? Дати певну інформацію і налаштувати молодого колекціонера, починаючого, на той напрямок, на кого треба звернути увагу, за ким слідкувати, скажімо так. Ну і знання митці, звичайно ж, це вже ті художники, яких можна загуглити, перевірити, відкрити ціни і так далі, і так далі. Народилося питання, якщо не комерційна таємниця, за якою найвищою вартістю ви реалізували якусь роботу? Не знаю, яку конкретно, ага. Найвища яка була і що це було? Ну, хочу сказати, що таких досить великих продажів було не так багато, але деколи це були комплексні продажі. Тобто, до нас людина зверталася із завданням чи зробити колекцію, чи зробити комплексне оздоблення на дуже високому рівні свого будинку і з розумінням того, що ці картини будуть в подальшому дорожчати і так далі. Ну, власне, той порядок, який от був, це десь ну, $50 000. Це, напевно, такий рекорд лишається. Дякуємо. І вам є ще куди рости. І це дуже гарний початок, справді. Скажіть, будь ласка, от ми з вами говоримо більше про колекціонерів, так, поціновувачів, які заходять до вас і які викуповують ці об'єкти, які викуповують ці роботи, так? Так. А мені дуже цікаво, чи може проста людина з вулиці зайти і поцікавитись, так, може вона з нуля заходить і нічого не розуміє, хтось їй підкаже, хтось їй направить, хтось їй скаже, ось це таке, таке, таке. Може він з часом стане і сам колекціонером. Чи є такі у вас люди, якісь, може, консультанти? Ви знаєте, відкриваючи галерею і якби розповідає про свою пристрасть, звичайно ж, ми зробили так, як і прийнято у найкращих галереях. Наші двері відкриті, вхід абсолютно безкоштовний, 5 днів на тиждень. Раніше ми взагалі працювали 7 днів на тиждень, це було чудово, можна було будь-який день відвідати галерею. Зараз у нас такі традиційні галерейні часи, раніше ми працювали навіть зранку, а зараз з 12 до 7 вечора, з вівторка по суботу. Власне, субота-вихідний день також можна відвідати. В нас дуже така велика соціальна активність від благодійних проєктів, де ми дійсно абсолютно якби збираємо кошти, допомагаємо людям, до
роз'яснення, консультації просто студентам, просто звичайним людям щось, особливо для тих, хто вперше потрапив до галереї. В нас є екскурсійні тури навіть. Mm-hmm. Тобто для нас важлива наша соціальна активність. І в першу чергу це був той емоційний якби поштовх, який ми розуміли, що важко реалізувати, адже це не завжди напряму впливає якби на заробіток, але тим не менш це та частина, яка ну просто мусить бути якби для нас самих, знаєте, це деякі такі вклад. Це більш інформаційна інвестиція, так би так, мовити, так? Так, з одного боку. І, до речі, в нас є приклади, я думаю, що двох я точно пам'ятаю, відвідувачів, які ще на початку якби моєї кар'єри у мистецтві, це було десь 7 років тому, студентами зайшли до галереї, ми спілкувалися про мистецтво, розповідала про колекціонування, про авторів, які сподобалися людям, і потім дійсно це, знаєте, такі прошарок молодих підприємців, які в свій час дуже швидко після студентства почали розвиватися. І потім вони стали клієнтами нашими. І це логічно. І так, дійсно, кожен може в нас отримати і консультацію, і екскурсію, поспілкуватися про мистецтво. Отже, виходить, що проста людина, яка зайде до вашої галереї, вона зможе зрозуміти сенс, який вкладений, чи тільки на колекціонери це зможуть зрозуміти? От я хочу сказати, що, власне, сучасне мистецтво, та й взагалі мистецтво, можемо знайти досить дивні, незвичайні роботи і у класичному мистецтві. Вона не існує без інформації. Адже коли ви заходите до галереї, до музею, я раджу, це знаєте, особливо, якщо ви не знаєте цього художника і вперше розглядаєте його роботи, обов'язково брати екскурсію або спілкуватися з співробітниками галерей. Адже без цього, власне, ви отримаєте, напевно, 20% інформації, але не всі 100%, і буде не так легко зрозуміти, що мав на увазі митець. Адже, знаєте, як от мене питають, намалював художник, повісили картину, що ще може бути додано, начебто все так просто. Але це б не був такий специфічний цікавий бізнес, це не був би арт, який зараз ви можете побачити скрізь від муралів до будь-якого прояву з'являється у нашому житті. Саме тому інформація плюс та візуальна картинка, яку ви бачите, оце необхідне поєднання. Завжди питаєте, завжди спілкуєтеся. Дякую. Ще питання. А чи відкривали ви молодих митців, які згодом завдяки вашій галереї війшли в сучасне мистецтво, стали вже більш відомі і більш, звичайно, більше стало робот продаватися? Ви знаєте, ми помічаємо дуже багато молодих митців. Дійсно, наприклад, в тому році у нас був такий дуже стрімке зростання по Дар'ї Іващенко, художнику, який малює на Паталі. І за рік на 30% виросла ціна на цього художника завдяки нашій такі, певній правильній арт-політиці, я би так це сказала. Є Юрій Шаповал, молодий художник, його ми помітили ще кілька років тому і почали з ним співпрацювати. Зробили персональну виставку, потім він приймав участь у групових проєктах. І зараз також це той художник, який постійно привертає до себе увагу. І дійсно, він стає все цікавішим для ринку. У нас зараз, до речі, відкривається виставка «Бікформат», «Великий формат». І вона буде присвячена молодим митцям. Що це таке? Картини дуже великого розміру, вони емоційні, вони якось специфічно впливають на нас. Але люди, які були або народжені, або, як це сказати, виховані у пострадянському такому середовищі, вони деколи, такий стереотип, що картина мусить бути маленька, от вона поміщається на стіні і все. А тут ми якби шокуємо двометрові картини, які зараз дизайнери рекомендують просто спирати на стіни чи на якісь предмети і робити собі такий певний арт, такий незвичайний хаос, начебто вони знаходяться самі у майстерні художника. І отут ми презентуємо також роботу Кати Рудакової, до речі, це також було наше відкриття. Художниця у більшості своїй працює в Європі і займається технікою муралів, це один з її основних напрямів. У нас є Марго Різник, яка була відкриттям цього року. Це перформансистка. І, до речі, це мистецтво також досить нове для України. І, власне, як це сказати, продавати та презентувати перформанс в Україні – це ще є таким додаванням до якого ще виду мистецтва, але він не є в чистому вигляді самостійним, на жаль. Але нам подобається просувати те, що
є от, знаєте, таким бутоном ще, який не розкрився. Саме є куди рухатись ще в нашій країні, звичайно, так. І митцям, які тут знаходять свою реалізацію. І ви знаєте, можна сказати, що нас зараз дивляться дві категорії глядачів. Це глядачі, які приходять, оцінюють мистецтво, та ті, хто його створюють. Будь ласка, ваші побажання, можливо, поради для них. Ви знаєте, я бажаю, по-перше, завжди відвідувачам та поціновувачам мистецтва спілкуватися із співробітником галереї. Я бажаю відвідувати класичні виставки у музеях. Адже є такий цікавий момент, коли ви, знаєте, надивлюєтеся прекрасного, дійсно, якісного мистецтва, потім ви самі собі відповісте на це запитання, як розбиратися у мистецтві. Поруч із вами постійно мусить бути мистецтво. Заплануйте собі кожні вихідні щось цікаве для себе, щоб ви себе не силували, але й задоволені дивилися виставку. Художникам я хочу порадити перше за все, це, як би це сказати, не стопорити себе у професійному розвитку. Ви можете постійно працювати. Рухатися вперед, вчитися. Так, так, ви звертаєтеся до галереї і так далі, і так далі. Адже, наприклад, у нас зовсім відкрита схема співпраці з художниками. Вони просто надсилають нам свої роботи. Ми дивимося, чи це реально, чи це в нашій концепції. І немає ніяких прихованих механізмів. І також залучаючи комерційні організації, соціальні організації, ми можемо робити класні проекти з художниками, які дійсно будуть привертати і до них більше уваги, і просувати українське мистецтво на рівні. Отже, нам залишається лише додати побажання. Будьте натхненні та щасливі і залишайтеся з телеканалом «Київська Русь». До нових зустрічей! Знаходьте мистецтво в собі, створюйте щось корисне та цікаве.